Галина Александровна, а как вы себя чувствуете сейчас, в данный момент? Спасибо, уже лучше, немножко еще отечность осталась на ноге. Взимку, коли снігопади, восени та навесні під час ожеледиці у лікаря-ортопеда-травматолога Уляни Сорочинської пацієнтів завжди вдосталь. В день їх буває зо 20, у кожного розповідає власна історія та проблема. Комусь треба призначити курс лікування, а комусь порадити програму для реабілітації. Найчастіша травма, яка зустрічається в поліклініці, це закритий перелом лучевої кості в типовому місці. У родині Уляни Сорочинської вона і її чоловік – лікарі. Обидва звикли до щільного графіку та постійного потоку людей, яким потрібна медична допомога чи консультація. Поза роботою про роботу не говорять. Вона сама знаходить їх скрізь. Пацієнти телефонують та просять фахових порад. Звісно, мені, як будь-якому чоловіку, це не завжди подобається. Особливо, коли ти вдома сидиш в сім'ї, і тут тобі дзвінок. Але відмовити я не можу. Не можу і все. А у Тетяна Олександрівна у поліклініці номер 6 працює медичною сестрою. Вже 30 років у професії і змінювати її не збирається. Отримавши диплом інженера, вона згодом зрозуміла – її покликання – допомагати людям. Зараз працює у денному стаціонарі. Комусь ставить крапельницю, комусь робить укол чи перев'язку. Зокрема, лікувала і Юрія Михайловича. Після багатьох крапельниць, каже чоловік, на руках жодних синців. Відчувається легка рука медсестри. Безболезненно, без синяків, акуратно, включаються бактерицидні лампи, тут чистота ідеальна, соблюдається порядок повністю по протоколу Мінздрава. На невеликі заробітки Тетяна Олександрівна не скаржиться. Каже, любить людей і робить свою роботу з радістю. Її треба любити, цю професію, розумієте? Коли робиш те, що вмієш, і те, що тобі подобається, нічого не важко. Зарплата хотілося б більше, але… І під час карантину, і після нього будь-якої пори року вони лікують, рятують, реабілітують. За медичними масками на їхньому обличчі легко розгледіти втомлені очі, але складно посмішку. На наше прохання Тетяна Олександрівна знімає засоби індивідуального захисту. Яке хоре втілення, Боже, як вам личить. Ось таке обличчя мають професіонали, які щиро закохані у свою справу. Головне, щоб за таку відданість роботі вони завжди мали ще й гідну винагороду. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».